Ковідну тисячу за вакцинацію тепер можуть отримати і підлітки, які двічі щепилися проти коронавірусу. Для цього вони мають в одному із банків відкрите картку Є підтримка і у застосунку Дія подати заявку на отримання грошей разом із тим, в Україні розширили і перелік послуг, на які дозволено витратити ці кошти. Зокрема, діти від 14 років зможуть оплатити електронною тисячою секції та гуртки, літні табори, а також придбати за ці гроші спортивні товари або ж шкільне приладдя. Тим часом у Мінохорони здоров'я прогнозують. Стрімке зростання кількості нових інфікованих коронавірусом в Україні. Приріст нових зареєстрованих випадків за поточні сім днів склав 44 тобто, тобто, це перший тиждень з чотирьох останніх, коли кількість випадків за тиждень не подвоїлась. Відповідно до наших прогнозів, у найближчі два тижні ця цифра ще може зрости до 60 тисяч осіб на добу. Наразі ж Україна отримала першу партію ліків проти коронавірусу. 60 тисяч курсів препарату молнупіравір привезли цієї неділі. Невдовзі противірусні піголки розподілять та відправлять у регіони України. До квітня у МОЗ обіцяють, що Україна отримає ще 240 тисяч курсів препарату.